Чому іще є такі різні випробування? Якщо ми молимося, ходимо в церкви, це не означає, що
це не буде нашим життям. Якщо є проблема різних випробування, страждання, хвороби, але Бог нас не оставить. Бог є з нами. Він нам дає Його благодать. Пережити. Вижити. І Бог був з нами, є з нами і буде з нами. Він ніколи нас не оставить.